Доброго дня, в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Люди з інвалідністю вийшли на пікет на Майдан Незалежності в Хмельницькому з вимогою підвищити пенсії. Про це повідомив організатор пікету Віктор Галущак. За його словами, мітингувальники отримують 1452 гривні. Віктор Галущак та учасники пікету вимагають підвищення пенсії для людей з інвалідністю до 4200 гривень. Організатор пікету Віктор Галущак отримав інвалідність у 1988 році внаслідок хімічного отруєння в Чернівцях. Каже, пенсії для інвалідів на лікування та оплату комунальних послуг не вистачає. У мене запаси вичерпались. На сьогоднішній день у мене одна пенсія 1452 гривні. Інші повинні достойно, хоча б мінімальну, як рекомендація ООН, про те, щоб хоча б 150 доларів, це біля 4 до 5 тисяч гривень, щоб хоча б мінімальна така була пенсія з інвалідом. До пікету долучився хмельничанин Володимир Гудик. Чоловік каже, з вимогами протестувальників згідний. Та додає, сам проблем зі здоров'ям немає, прийшов підтримати знайомого. Мені вчора позвонив мій товариш, сказав, що сьогодні таке свято. Ну, не свято, а день інваліда. От, і він хоче вийти, просить цю владу, щоб вони дали тепер 150. Тоді б получали 200, і це було якби мало. Віктор Галущак каже, пікетувальників мало бути більше. Нині холодно, ще раз повторюю, на жаль, в нас мало бути 5 чоловік інвалідів, ось, але цих 4 чоловіки, ось, на жаль, в них гірший стан здоров'я, ніж в мене, і ризикувати вони не хотіли. Пікет влаштували під стінами Хмельницької облдержадміністрації, аби представники обласної влади звернули увагу на проблеми людей з інвалідністю. Та жоден з посадовців не вийшов поспілкуватись з пікетувальниками. Віктор Галущак запевнив, відстоюватиме свою позицію. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Моя колега Анастасія Олексюк протягом дня намагалась отримати коментар від керівництва Головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області щодо нарахування пенсій людям з інвалідністю. Проте відповіді не отримали. Більше дивіться у випуску програми «Тема дня» цього тижня. Аварійні атракціони у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана демонтують. Йдеться про веселі гірки, човники-гойдалки, ракету та старий автобус-тир. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. За його словами, наразі укладено договір на демонтаж та вивезення металевих конструкцій на металобрухт за ціною 5,5 гривень за кілограм з приватною фірмою-підрядником. Отримані кошти, за словами Василя Новачка, витратять на утримання та благоустрій парку. Зараз працює робоча група, яка має представити своє бачення подальшого розвитку і благоустрою територій парку, в тому числі вивільнених від старих атракціонів територій. Резервістів кличуть до Хмельницького військового комісаріату. Про це повідомив військовий комісар Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату Віктор Тамбовець. За його словами, у зв'язку з введенням воєнного стану в окремих областях України, військовозобов'язані та резервісти, які раніше проходили військову службу, мають терміново прибути в Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат для проходження зборової підготовки. Інтернет-шахраї ошукали 4 осіб на суму 23 тисячі 507 гривень. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, впродовж вихідних надійшло 4 заяви від громадян. 2 від жителів обласного центру, 1 від кам'янчанки та 1 від жителя Хмельницької області. У 3 випадках з 4 люди стали жертвами саме інтернет-шахраїв, купуючи чи продаючи якісь речі через інтернет-мережу. Зокрема, хмельничанин купував мобільний телефон, перерахував кошти у розмірі 3387 гривень, але замовлену річ так і не отримав. Ще один вид шахрайства пов'язаний був з обміном грошових коштів. Чоловік зайшов до аптеки і під приводом того, що йому потрібно обміняти дрібні купюри на більш крупні, вчинив шахрайство і таким чином заволодів 2450 гривнями. Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини вчинених злочинів і працюють над розшуком зловмисників. 6 чоловічих баскетбольних команд Хмельницького завершують перше коло чемпіонату міста Кубку пам'яті Дроздова, повідомляє головний суддя змагань Юрій Тришпет. Цього року міський чемпіонат з баскетболу 10-й за рахунком, а на цьому тижні команди завершують зустрічі першого кола. Цього року грають такі команди, як «Новатор», «Метеор», «Хну», «Мохіто»,
дитяча команда міста Хмельницького, збірна назвою «Діді Бао», і команда «Фіміда». Після трьох турів без поразок йдуть команди, команда «Новатор», на другому місці команда «ХНУ». От якраз була досить таки гарна, цікава гра між командою ХНУ і «Метеор». Ці команди зазвичай також борються за призові місця. Щороку вони борються за комплект нагород. І в цього року в чемпіонаті ХНУ обіграв «Метеор» на останніх секундах гри. Фактично було закинуто два штрафних і в два очки всього-навсього ХНУ переміг. Сьогодні о 19-й годині, каже головний суддя Кубку Дроздова Юрій Тришпет, відбудеться зустріч між командами «Мохіто» та «Метеор». «Метеору» потрібно перемагати для того, щоб зачепитися, закріпитися в зоні плей-офф. Перших чотири команди будуть грати за нагороди, скажімо так, вже весною. Тому «Метеору» ця гра, в принципі, важлива. А для «Мохіто», то, скажімо так, відступати нема куди, тому що «Мохіто» має одну перемогу, дві поразки, і їм треба обов'язково перемагати. Жіночий баскетбольний клуб вищої ліги «Хмельницький» в шостому турі чемпіонату України зустрічався в Хмельницькому з командою Київського національного університету біотехнологій і природокористування. Хмельничанки поступилися киянкам в обох іграх. У першій грі шостого туру хмельницькі дебютантки професійної баскетбольної вищої ліги поступилися киянкам. Тренер хмельничанок Павло Каплун каже, гості випередили їх всього на очко. Мені дуже приємно, що вчора ми зіграли напрочуд добру першу половину. 40-41 закінчилося, телефонували навіть, питали, яким це чином ви тут з Нубібом один в один боретесь. Не треба ніколи казати, ой, це слаба команда, не треба з нею грати. Треба боротися до останнього, і навіть якщо даєш якусь слабинку, то працювати над собою. Капітан команди «Хмельницький» Наталія Попик каже, від початку чемпіонату і дотепер у гравців простежується прогрес. Якщо порівняти нашу першу гру і зараз, то результат дуже замітний. У другій грі шостого туру в першому періоді киянки випередили хмельничанок на 10 очок. Тренер київської команди Національного університету біотехнологій та природокористування Ірина Євтушенко каже, в складі команди має важку артилерію професійних гравців із багаторічним досвідом. За словами Ірини Євтушенко, саме вони перебували на майданчику в потрібні моменти зустрічі. Дивилася на счет. Якщо було 15 очок, то я вже сильніших ставила. У третьому та четвертому періодах професійних гравців київської команди замінювали резервні, і розрив у рахунку хмельничанки скоротили. Кожна людина з нашої лавочки вийшла сьогодні, пограла і забила якусь кількість очок. В них, звичайно, більше опит, але змагатися, боротися можна. Ну, трохи розгубилися, але нічого. Тренер клубу «Хмельницький» Павло Каплун каже, його команда грає в професійній лізі, та його гравці – студенти або люди, які працюють, тому часу на тренування в них обмаль. Кінець місяця, люди на роботі, ніхто не приходить тренуватися. І основна проблема не в тому, що вони там грають щось надзвичайне, а в тому, що вони просто не влучають в коші. У нас на тиждень дається 5 разів в тиждень зал, але у нас в більшості зал йде як в суботу, неділя, у нас в більшості йдуть ігри на виїзді, так що ці дні, можна сказати, випадають. Таких команд, як Київський національний університет біотехнологій та природокористування, каже Павло Каплун, у вищій лізі в підгрупі з Хмельницьким більшість. Із рахунку 78-45 на користь Київського національного університету біотехнологій та природокористування закінчилася ця гра. Наступний тур чемпіонату України баскетбольний клуб «Хмельницький» проведе у Боярці. Це буде 8-9 грудня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. До побачення.